Привітик, друзі! Нещодавно в нашому інстаграмі ми просили вас задавати запитання для нашої команди. Ви з цією задачею впоралися на всі 100%. Було навіть запитання від кіберінфлюєнсерів. І сьогодні ми нарешті дізнаємося всі відповіді на ці запитання. Тому вам приємного перегляду. Привіт, хлопці! Привіт. Готові? Так. Говорити тільки правду і нічого крім правди? Угу. Окей, тоді перше запитання. Як хлопцям на буткемпі? Вочевидь, всім цікаво дізнатися, як пройшов перший офлайн БК всієї команди в Барселоні. Дуже чудовий буткемп в теплій дуже країні. Не дуже прям прикольна локація. По ній дуже важко гуляти, але в тому теж є свій прикол. Басейн прикольний, більше плюсів, ніж мінусів. Все для роботи є, все гарно. Для першого опиту, хороший буткемп. Мені все сподобалось. Це, до речі, по запитанню всі від Романа Скевича, і він цікавиться, як зазвичай конфлікти вирішуються між собою всередині команди. Чи бували у вас конфлікти, якісь, можливо, є приклади, та як зазвичай ви їх вирішуєте? Ми починаємо битися, просто, і хто кого переможе, той правий. У кого першого крові де зносить, той Так. проіграв спор. Клас. А потім, якщо ти програєш, ти можеш хопу покликати, до тебе підбігають ПМА і починає з тобою битися. Можливо, ще якісь варіанти там поговорити, якісь компроміси, консенсуси. Ми тільки б'ємось. Тільки б'ємось. Якщо на буткемпі ПМА, то ніяк. А якщо серйозно, якщо у вас є якісь, наприклад, там суперечки між собою в ігровому плані і не тільки в ігровому плані, як ви вирішуєте ці всі питання? Через артстайла, наприклад. Як вони появляються, так вони і зникають зараз. Приходимо до компромісу як можна швидше. Як можна самому не швидше, на виходить. 2 часа любий конфлікт. Ми говоримо довго, говоримо. Це не конфлікт, це спор, мається на увазі. Можемо сидіти дуже довго розбирати один момент, і кожен буде виправдовувати себе по 1000 разів. Це як мінус у нас. Те, що ми якийсь момент можемо дуже довго сидіти. Мені здається, краще обговорити якісь питання, чим просто десь сховати якусь образу і потім піти і не говорити з тімейтом. Це обично затягується. Просто прикол в тому, що якщо дві людини, які беруть участь в конфлікті, хоч одна з них прийме, що він не правий, то цей конфлікт максимум на хвилин 10, не більше. А так, виходить, на 3 години. А чи є якісь групки в команді, які частіше комунікують між собою, чи всі тусять разом? Напевно, більше разом. Там, як коли, нема такого, що там якісь групи. Там як попаде, я може там з Таміром більше, я з ним жив в одній кімнаті. Немає у вас такої якогось розділення, що, наприклад, ти сказав, що ти з Таміром, там Тарас з Юрою більше, Рідус взагалі сам. По Рідус, Ніку, Дейс і я один. Одинокий вовк. А артстайл ще є, можна з артстайлом потусити. Це також один. Ви самі по собі. Угу. Сігма мафія. Сігма мафія, зрозуміло, добре. А які взагалі відносини у тренера і гравців, на якому рівні їх спілкування? Бо, як ми знаємо, артстайл не був на попередньому буткемпі, коли хлопці збиралися в Києві. Які у вас взагалі відносини з ним? Більш таки дружні чи все ж таки робочі? Дружні і робочі. Діячні, да. Чи бувало таке, що у вас є якісь питання, які не пов'язані з грою, ви підходите такі, Ваня, я не знаю, що зробити. Я разів 10 так питався. А є якісь По життю приклади? запитання. Ні, я не хочу це казати. Угу. Якісь особисті історії, правильно? Того. Чи давав він тобі якусь класну пораду? Такий, Да. так роби. Да. Угу. Хлопці, а у вас? Також, обично лічні якісь вопроси, питання. Можна Арсайлу задати. Зрослий чоловік, так сказати. Є що спитати, є що послухати. А як ви проводили разом час в Барселоні? Окрім того, що ви виїздили до міста, скоріше все гуляли, чи куштували ви якусь, цікаву їжу місцеву разом? Макдональдс, всі попробували. Та сама іспанська місцева їжа. Да. Ми грали в футбол постійно. Угу. На території БК? Там не футбол, ми просто грали одне касання, коротше. Просто пасували друг другу. В один дотик треба було зіграти. Хто не робив цього, то був песиком, бігав за м'ячом. Угу. Прикольно було. Так як була фізкультура між колежками, підтримувати себе зарядженим бути. Це вже запитання від наших підписників. І особисто до Юри. Ми про це вже говорили з тобою в інтерв'ю, але все одно в 2 словах. Чи задоволений ти результатом основи, коли ти заміняв Нефріта на лані в Китаї? Про це є окреме інтерв'ю на каналі, але в 2 словах. Чи задоволений ти своїм особистим перформансом в рамках цього івенту? Да. Не прямо, да. Хлопці, а ви задоволені перформансом свого тімейта? Не прямо, да.
Ну, можна сказати, ми вболівали, ми переживали, тримали кулачки, піднімали щити. Ні один матч не подивились. Вставав кожен день в 5 утра. Ну як вставав? Просто дивився. Тарас не спить, щоб вставати, типу. Навіщо вставати, якщо можна просто не спати? Тут таке запитання: хто найбільший клоун в команді? Клоун в гарному розумінні цього слова. Рідос, потім ПМА. Рідус, потім ПМА. Чому Рідус? Да він просто, стиль розмови. Самий крінжовий чувак. Самоіронія плюс сарказм, і це все вкупі, типу, смішно, з ним смішно спілкуватися. Ну і плюс Рідус, це типа Рідус. Рідос це Все блін. понятно. Рідус це Рідус. А чи пам'ятаєте якийсь, типу, найприкольніший момент, чи якийсь жарт від нього? Коли ви такі серйозно, господи, це може бути якийсь кринжовий момент, чи навпаки прям? Кожен день пам'ятаю, як Рідос в 8 утра кричать на своїх тімейтів в пабліки. Хто найбільше і хто найменше грає пабів? Ну, я, Юра, там найбільше. Та на буткемпі у нас Нас одинаково да, насправді. на буткемпі. А оверол, напевно, Нікубі більше всіх грає. Ви прямо посеред інтерв'ю до нас вривається Рідус. Стасик, привітик. Привіт. Привіт всім. Як справа? Дуже гарно. Ми щойно про тебе говорили, і там запитання було від наших фанатів, хто найбільший клоун в команді, і поки тебе не було, вирішили, що це ти. Це неправда. Яку основну функцію виконує Артстайл зараз як тренер? Ну як, за драфт, за мету. Коли, наприклад. Ну, коли більш командні, як ми поводимо один з одним. Та більше драфти. Багато ігрових моментів. По ігрових моментах ризики, всякі герої, свої якісь поради і так далі. Це все на ньому. Хто відповідальний за драфти, коли більше говорить по грі? Я драфти, я колю. Я все в цій команді, господи. Я драфти, я коло, я більше говорю. Ні, ну Я драфти там драфчу. більше, типа, де таймер і Драфчу я. стайл. І Драфчу я. ну, далі там все Юра, типу. Ну, за драфти таймер відповідає. А далі так, Юра. Ну, от гра починається. Ми всі мовчимо, коротше, коли ми граємо, всі мовчимо і Тільки все Юра говорить. говорить. Так. Юра говорить. І Рідус чуть-чуть допомагає. Але, вочевидь, Тамір ж напередодні матчу обговорює, приблизний драфт разом з... Ні, Юра приходить і каже, кого ми банимо, кого ми пікаємо. Да. Він каже, це Дейзу, а Дейз вже По суті, десь просто клікає мишкою. клікає мишку. Ага, все, зрозуміло. Там Дейс Я- навіть не думає, типу, там ніхто не думає на драфтах, типу, все Юра. Виділіть свої сильні та слабкі сторони по грі. Я плотно стою лінією, добре нажимаю кнопки. У мене гарний пол. Мінуси. Мовчу, там в файті щось не говорю, коротше, що треба робити, і за цього от в команді не прямо легко грати. От, ну і все, думаю. Мінуси, напевно, там. Може, лінію так сильно стою, типу. Там з Дейзом тяжко деколи там комунікувати. А так в цілому там все потрохи, скажімо так, типу, великих мінусів немає, там різні ситуації бувають. А плюси там, кнопки гарно нажимаю, нормально говорю, типу там, нормальний пул. Я можу Конечно. кожного плюсити мінуси сказати. О, оце цікаво. Давай. Давай. Ну, починаючи з Юри, він може майже на будь-якому герої зіграти на офлейні. З мінусом він так і сказав, він мало колів, та у файті не дуже багато інформації. Артем, він не типовий мідер у тому плані, що він може дуже активно грати, в нього немає ніяких бар'єрів, тому він дуже вільний гравець, тобто у нього свій плейстайл. Тарас дає дуже багато колів, та насправді останні ігри він тащив нас. Тобто він наш тащер зараз. А в мене не знаю, який плюс та мінус. Все. Ти сказав про всіх, але не про себе. Окей. Може, якраз... Applying Crusader Kings. That's my plus. Ну Стас там, типа, гарну позицію тримає в файтах, типа, з лінії стоїть нормально. От на початку багато імпактить Стас. Далі там, типа, в файтах сильний теж. А там по грі, типа, там по На колам, хукшоти, типу, йому важче. Там більше вже Тарас. Минуло 2 роки, як оголосили склад навіть Junior. З Ніку 1 рік. На вашу думку, виділіть етапи розвитку як складу, а потім окремого гравця за бажанням.
Типу, чи можемо ми виділити якийсь прям етап розвитку, коли ви розумієте, що ось це був там початковий етап, тут було типу не так дуже добре, а потім якийсь був переламний момент, і ти такий, от тепер вже команда прям змінилася. Ну, був перший момент. Це коли ми грали майже півріку. У нас не було турнірів, але ми мали процентів 10 вінрейту на КВ. Ми програвали усім. Ну, потім почався цикл DPC, там же ми вже зрозуміли, що вміємо грати. Звучить добре. Якось так. А потім ми перейшли от на другий етап. Це після DPC, як я сказав, ми зрозуміли, як плюс-мінус грати у доту. Та зараз, мені здається, третій етап, це коли ми, як ми обговорювали з командою, ми можемо виграти будь-яку команду та можемо програти будь-які. Йдемо далі. Найбільші особисті пам'ятні моменти гравців. Типу, що вам запам'яталося найбільше? Це дуже легко. Тобто, в мене з Тарасом це Клок Фуріон. Я жму коги, він жме спрути. Герої з когах вилітає. Там моментів 100. Юра це Інфернал 2 на 3-му левелі. Дейс це Тіні з книжкою, який жмакає на 19-й минуті. А Ніко це Праймал та Кустедер Квілл. Це вже парад клоунів. Це парад клоунів. А якщо на ігрові моменти? Моменти комунікації, я не знаю, спілкування. Ми грали офіціалку, коротше, і ми мовчали там десь хвилину, там якийсь напряжений момент. І от Юра грає, типа, на кентаврі, зжимає блінк і каже, типа, от це Крімсон, і там от це Сигма. От це Сигма. Да, от, типа, отак. Так, коротше, всі напрягли жорстко, я типу думаю, надо якось, типу, Розбивати що всі все. зачилились, да. Які, от це Сигма. Тоді наступне запитання. От уявіть собі, що ви прилетіли на TI, наприклад, і приїхав також Гейб. І от ви з ним зустрілися, і він каже: "What's up, dude?" Що б у нього запитали? Hi, dude. How First of all, hi, dude. What do you think about PMA? Hi, Gabe Noel. What you think about Norwegian? Can you buy out BMA? У мене має одне питання, чому досі нема якоїсь голови кіберспорту у доті, чи якогось підрозділу, тому що зараз усе рандомно, всім байдуже на доту. Типа, щоб більше людей там працювало на доту. Це єдине питання, тому що мені байдуже на Гейба, яка він людина, скільки він заробляє. Яка мені різниця? А хто на кого навчається чи навчався? Вже ніхто не навчає, тільки Артем, Я навчаюсь. І Юра, так. Він повар, здається, ні? Я програміст. Комп'ютерні мережі. І Тамер в університеті, типа, і я в 10 класі. А Стас і Тарас не учаться. У мене є запасний план, якщо там в доті, якось не вийде, закриється дот. Ти будеш на гарячій лінії приймати дзвінки і розповідати, що зробити, щоб запрацювало. Ні, я зламаю всіх. Зламаєш всіх. Ми про це вже безліч разів говорили, але все одно, як реагують, чи реагували батьки на ваше заняття, на вашу роботу безпосередньо? Спочатку, як тільки до Наві, то негативно, а зараз супер підтримують і супер раді, що в мене вийшло попасти в команду. Мені мама ніяк не заважала там грати в доту раніше. Не знаю. Мене теж, мама не заважала, майже, там, наоборот, підтримувала. Я учусь, хороші оцінки і все. Це головне для мами було, не знаю. Те, що сидів, просто грав. Ваші хобі та інтереси кожного, окрім Dota 2. І окрім того, щоб не вдягати маску посеред інтерв'ю. Завись мій голос, анонімус голос. Що відбуває? Інтерв'ю виходить з-під контролю. Останній тиждень, коли були вихідні, я грав пару годин на зомбі-сервері в CS 1.6. І я як до цього прийшов взагалі? В Тіктоці побачив нарізку, де Він там чуваки адмін на грали. сервері. Ні, я не адмін. Просто в вільний час катаю. Я віп. А можливо, спорти, не знаю, щось читаєте, дивитеся. Ні, я аніме. граю на зомбі-сервері. Ага. Зомбі-сервер, добре, прийнято. Я в футбол люблю пограти, там, теніс настільний, там з сім'єю піти там кудись там, на кіно або в Ніко ресторан. це Рональдо, тільки в доті. Я люблю подорожувати та більше граю в інші ігри. Які, наприклад?
більш стратегії історичні. Типу там якісь Наприклад. цивілізації. Наприклад. Ну, типу цивілізації. Але зараз так, в мене як було Європа, хобі грати, універсаліс. так я і граю в ігри. Які ваші мрії? Тут у мене, напевно, є предикти про TI, але, можливо, є якісь мрії, які не пов'язані з дотою. Ну, Із- давайте я почну. Ну, Типу, в мене особисто є мрія виграти 10 ІПЛів підряд. У мене теж така мрія. Щоб Рідус був на п'ятірці в мене. І якраз тут Юра до інтерв'ю говорив доволі активно англійською, то є і англійське запитання. Who motivates you? Natasha Fira, 33. She's very inspiring me. Visage, Bismarck, Broodmaster, this years. Мгм, He's playing good. мгм. Там 33-й Юр барабан не збирав на Брудоді, по-перше, майтом. Будеш повторювати. Ну, взагалі, по-моєму, купляв драми ще місяць назад. Ну, це він мене подивився. Скоріш за все. Ну що, хлопці, на цьому мої запитання закінчилися. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалися наші відповіді. Пишіть у коментарі запитання, на які ми не відповіли, які вас цікавлять. Ми обов'язково відповімо у наступному відео. Дякую вам, чесно, хлопці, і вам за перегляд. І до зустрічі в наступному відео. Па-па! Пока. Ставте подобайки.